Вітаю! 2 березня, 1099-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. Термінова новина. На шахті у Львівській області стався вибух. 8 гірників загинули та 6 отримали поранення. Аварія сталася на горизонті 50 метрів. У момент інциденту на шахті працювали 172 гірника, з яких 34 на аварійній ділянці. До проведення аварійно-рятувальних робіт залучено підрозділи Міненерговугілля та Державну службу надзвичайних стан. Більше інформації дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». На 86-му засіданні у справі Ахтема Чийгоза суд порушував кримінально-процесуальний кодекс. Про це заявив адвокат заступника голови Меджлісу Ніколай Полозов. До суду викликали фігурантів справи 26 лютого Іскандера Кантемірова та Іскандера Мірвалієва. Їх допитували в якості інших осіб. Це порушує закон, тому Полозов заявив про відвід колегії суддів. Однак клопотання не задовольнили. Ахтема Чийгоза судять за буцімто організацію масового заворушення 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. В последующем защита, безусловно, будет ходатайствовать об исключении этих показаний как недопустимых, поскольку они получены с нарушением Уголовно-процессуального кодекса. В целом мы видим, что суд идет на открытые нарушения закона. По всей видимости, это обусловлено заинтересованностью судей в исходе дела. Військові частини в окупованому Криму та Чечні підняли на навчальну тривогу. У військових частинах раптова перевірка боєготовності. Про це повідомляє прес-служба штабу Південного військового округу. Задіяні близько 3000 військовослужбовців, понад 1000 одиниць озброєння, зокрема танки, бойові машини, піхоти і бронетранспортери. В окупованому Криму порушили кримінальну справу щодо ремонту у центрі Сімферополя. Про це повідомляє Кримінформ з посиланням на джерело в силових структурах. За його інформацією, не дивлячись на те, що ремонт проводився неякісно, акти виконувальних робіт все ж були підписані. Слідство вбачає в цьому зловживання службовим становищем. Ремонт у центрі міста почали ще у вересні минулого року. Після завершення ремонту його доводилося кілька разів переробляти. Таким чином, на роботи витратили понад 3 мільйони рублів. Підрядник не звітує про строки здачі об'єкту, проте мешканці не вірять, що цей ремонт закінчиться найближчим часом. Вы можете назвать хоть одно здание на территории огромной России, которое бы соответствовало мировым стандартам, и которое, допустим, там 100 лет, и которое бы построил русский архитектор, русскими руками? Есть такое одно? А это плоть и кровь наши. То есть они наши люди, они у нас учатся, они у нас живут, они у нас делают. Поэтому лучше особо сильно требовать так не бывает. Красиво делают, но переделают. Молодцы, что переделают. Не совсем качественно кое-где, да. Ну, красиво будет. Думаю, что переделают. Надеемся. Морозы были, не надо было ложить. Ну, видать, настаивали, хотели к Новому году сдать. Кто-то ж требовал этого. Анексія більше за все зашкодила туристичному бізнесу у Криму. Через анексію насамперед постраждали місцеві мешканці, що здавали в оренду свої будинки та міні-готелі, кажуть українські експерти у сфері туристичного бізнесу. У 2015 році Росія за розподілом направила 700 тисяч людей в окупований Крим, аби заповнити порожні санаторії. А серйозних інвесторів від вкладення коштів в кримський туризм відлякують міжнародні санкції. Отели, санатории, насколько мне известно, опять же, загружаются планово, как в Советском Союзе по разнарядке. И насколько это прибыльно, эффективно и прочее, неизвестно, но не пустые. Больше всего пострадал сегмент, который ориентировался на дикарей, так называемых. Это частные дома, квартиры, небольшие мини-отели, которые ориентировались на людей, приезжающих на машинах или поездом. Риски, которые перевешивают даже возможный доходный интерес от каждого вложенной денежной единицы инвестиций, остановил, да, все эти желания. Причем остановил желания не только западных инвесторов, но и российских. Любая серьезная российская компания, которая имеет более или менее активное сотрудничество с западными рынками, никогда не рискнет зайти в Крым.
В окупованому Криму хочуть ексгумувати тіло померлої жінки. 4 роки тому 23-річна Аліна під час пологів втратила дитину, після чого впала в кому. А ще за 5 днів жінка померла. Тоді розпочали кримінальну справу, однак слідство затягнулося і винних не знайшли. Тому правоохоронці запропонували ще раз дослідити тіло померлої або закривати справу. Нещодавно в тому ж пологовому будинку сталася подібна трагедія. Батьки Османової звинувачують у трагедії лікаря Ялтинського пологового будинку. Она халатно отнеслась к своей работе, потому что она вовремя не приняла меры, чтобы мой ребенок родил спокойно. 9 февраля произошел в роддоме тоже такой же случай. Тоже так же халатно отнеслась, выписала роженицу домой. Вот, у той открылось кровотечение. И привезли в больницу, маму еле спасли, а ребенка нет. Президент України Петро Порошенко підписав закон про посилення соціального захисту дітей з окупованих територій. Документ спрямований на активізацію державної підтримки при здобутті освіти у державних та комунальних навчальних закладах для тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях та у населених пунктах на лінії зіткнення. Підтримка здійснюватиметься у межах державної цільової програми та передбачатиме комплекс заходів, зокрема повна або часткова оплата навчання, безкоштовне надання підручників, стипендіальне забезпечення, безкоштовне забезпечення проживанням в гуртожитках та інше. Україна отримує безвіз, але не називатиму термінів. Таку заяву зробила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Клімпуш-Цинцадзе. Вона зауважила, що Україна зробила багато, аби домогтися рішення Євросоюзу щодо включення до Шенгенської зони. Також Клімпуш-Цинцадзе заявила, що позитивне рішення щодо Грузії дає переконання в успішності та незворотності цього процесу. Це рішення позитивне, воно відбудеться. А стосовно України, тому що реально немає підстав для країн Європейського Союзу, немає жодної підстави для того, щоб протистояти такому рішенню стосовно України. І я би розглядала те, що відбулося з Грузією, те, як все-таки наші колеги з Грузії все-таки отримали це рішення, яке через 20 днів ось тепер має набути сили. Українська влада має почати запровадження пенсійної реформи та зняти мораторій на продаж землі. Без нього МВФ не підпише меморандум з Україною і не надасть черговий транш в $1 мільярд. Таку думку висловили провідні економісти на прес-конференції, присвяченій підписанню оновленого меморандуму з Міжнародним валютним фондом та його наслідками для економіки України. Крім цього, економісти впевнені, що без успішної співпраці з МВФ західні інвестори не будуть вкладати гроші в українську економіку. Земля, яка не має власника, опустошується. Маючи там 100 тисяч гектарів, фірма знає, що це не її земля, і вона все хоче витягти. Власник ніколи не дозволить, щоб її нищили землю. Кількість землі на одну фізичну особу громадянина України повинна бути обмежена. І це також, можливо, МВФ просить, щоб продавали всім. Справжня пенсійна реформа – це не просте підвищення пенсійного віку, а це перехід з однорівневої солідарної пенсійної системи, яка в нас досі працює, ще радянська, до трирівневої, де другий і третій рівень накопичувальні. Причому другий рівень накопичувальний обов'язковий, як відсоток від вашої зарплати, який перераховується на вашу картку. Печерський районний суд Києва ухвалив скаргу народного депутата Ігоря Луценка. Суд зобов'язав Генеральну прокуратуру України розслідувати зловживання керівництва Національного банку щодо суддів Верховного суду України, що втручаються у справу постраждалих вкладників. Ірина Рос, одна з постраждалих вкладників, розповідає, 20 років працювала підприємцем, вклала усі збереження в банк, тепер не може повернути свої гроші. Я не то чтобы вкладывала, я принесла, положила их под гарантии того, что государство будет наблюдать за этим банком. Это деньги моего предприятия и это деньги мои личные. Это 2 счета, которых я уже никогда не верну. Начинать жизнь сначала в моем возрасте уже не очень приятно.
Справи вкладників розглядає Верховний суд України. За словами постраждалих, на суддів тисне глава Нацбанку Валерія Гонтарева. Щоб залучити її до кримінальної відповідальності, вкладники звернулися за допомогою до народного депутата Ігоря Луценка. Він клопотав перед судом, аби Генеральна прокуратура зареєструвала карне провадження та розслідувала факт тиску Гонтаревої на суддів Верховного суду України. Діючою головою Національного банку України здійснюється тиск на Верховний суд України, оскільки вона скерувала відповідні звернення до голови Верховного суду України з проханням, щоб той зобов'язав суди нижчої ланки приймати рішення на користь Національного банку України, тобто усі судові рішення приймати на користь регулятора. Представник Генеральної прокуратури спростовує ці свідчення. Незважаючи на те, що в поданій заяві зазначається про вчинення, на думку автора цієї звернення, протиправних дій, вказана заява за своїм змістом та суттю не є повідомленням про злочином, оскільки не містить достатніх даних про вчинення кримінального правопорушення за викладених обставин. Суддя вислухала аргументи обох сторін, повернулася з нарадчу кімнату вже з рішенням скаргу народного депутата задовольнити. Скаргу Луценко Ігоря Вікторовича на бездіяльність посадових осіб Генеральної прокуратури України щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити. Ухвала оскарження не підлягає. Генеральна прокуратура, якій Луценка закидає бездіяльність, тепер має зареєструвати карне провадження та розслідувати факт тиску Валерії Гонтаревої на суд. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. В Авдіївці закінчується вода. У прифронтовому місті поновили електрику, однак залишається проблема з водопостачанням. За словами голови Авдіївської адміністрації Павла Малихіна, запасів питної води залишилося на одну закачку, тобто на один день. Наприкінці лютого бойовики незаконних республік, обстрілюючи Донецьку фільтрувальну станцію, влучили у трубу, якою подається хлор для очищення води, та знищили запаси питної води, що були у резервуарах. У людей був запас води, плюс забезпечуємо людей водою зі скважин. Також будуть підвозитися цистерни з водою. Там обіцяли нам підвезти вже волонтери 20 тонн води з Харкова, 18 тонн обіцяли підвезти Червоний Хрест. І ця вода також буде роздаватися. Для школярів-переселенців у Києві відкрили ком'юніті-центр. Мета цього центру – соціалізувати дітей з окупованих територій в нове суспільство. У ком'юніті-центрі діти проводитимуть позашкільний час в різноманітних гуртках та розвиватимуться через ігри. Дитячі крики подиву, яскравий інтер'єр, повітряні кульки. Така атмосфера панує в новому дитячому ком'юніті-центрі, відкритому на базі однієї зі столичних шкіл. Саме сюди тричі на тиждень після школи приходитимуть діти-переселенців з Криму і Донбасу, аби цікаво провести вільний час і знайти друзів. Луганчанка Даша Жуля прийшла сюди разом з мамою. Дівчинці не подобається сидіти самі вдома після уроків, тому вона вирішила прийти до центру. Играть с детьми, там, например, какие-то игры, развивающие мозг, например, как пазлы, все вместе собирать один большой пазл. Она не может выйти, например, на улицу погулять, потому что она еще не сдруживается с детками. А здесь возможность будет и общение с детками будет, и то есть прекрасно проведет время. Дитячий центр допомогли відкрити громадська організація спільно з Київським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За задумом організаторів, ком'юніті-центр має стати місцем інтеграції дітей, переселенців в місцеве суспільство. Тут діти під керівництвом професійних педагогів зможуть займатися в різних гуртках, брати участь в майстер-класах і грати в розвиваючі ігри. У нас есть разнообразное количество кружков по направлениям туристическим. Они просто могут прийти сюда и расслабиться. У нас здесь есть сейчас настольные игры. У центрі школярам зможуть надати психологічну допомогу. Крім того, дітям допоможуть стати справжніми скаутами. Передати їм найважливіші знання, які можуть знадобитися їм в походах, і тому подібне. Наприклад, зараз я хочу з ними інтенсивно зайнятися вузлами, навчити їх в'язки вузлів, адже вони потім зможуть їх використовувати в будівництві різних споруд. Всі заняття в ком'юніті-центрі проводитимуться безкоштовно. Євгенія Данілова, Лідія Полянська, Асан Амінов, Заман, АТР.
З Марії Ле Пен зняли депутатську недоторканність. За таке рішення проголосувала більшість депутатів Європарламенту. Голосування відбувалось під час пленарної сесії у Брюсселі після відповідного запиту прокуратури Франції. Лідерку французького національного фронту Марі Ле Пен звинувачують у пропаганді екстремізму і насильництва за фото, яке вона розмістила у мережі Twitter 2015 року, де ІДІЛ страчує людей. Тепер їй загрожує до 3 років позбавлення волі і штраф у розмірі 75 тисяч євро, якщо суд визнає її винною. На початку року Ле Пен заявляла, що Крим справедливо і законно належить Росії. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою менш ніж за 2 години. Будьте з АТR. На все добре.